Продемонструвати рівень професійної майстерності, спортивної підготовки та психологічну стійкість у Дніпрі визначили найсильнішого пожежного рятувальника нашої області. За першість змагалися збірні команди підрозділів Дніпровської, Криворізької, Кам'янської, Західно-Донбаської та Нікопольської оперативної зони та Дніпра. В кожній по троє чоловіків та дві жінки. Серед чоловіків найкращим став представник Криворіжжя Пилип Подуєв, а серед жінок – рятувальниця із Дніпра Надія Чекида. Працює у ДСНС з 2019 року. Вирішила, мабуть, за покликом серця. Мабуть, непідготовленій людині буде надзвичайно важко виконати певні вправи. Проте ми готувалися і старалися показати найкращий результат. З 8-ї ранки ці змагання проходять. Три чоловіка вже відпрацювали нормативи майстера спорту. Наша професія часто случається в дуже тяжкі випадки, дуже тяжкі виїзди, в которых надо быть физически и морально подготовленным для того, чтобы спасти человека или кому-то помочь. Наша профессия должна давать мотивацию для саморазвития человека.